Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє України? Років за 10 приблизно, а може і далі. Прекрасним і радісним. Чудесно. Дуже щасливим. Всі будуть щасливі. А ви? А ви яким бачите? А я? Дивіться, у вас є унікальний шанс передати зараз вітання собі за 10 років. Будемо через 10 років дивитися це в новому майбутньому. Що ви собі побажали? Привіт, камеру. Я собі хочу побажати здоров'я, тому що все інше в мене вже є. По-перше. По-друге, я хочу жити в багатій, розвинутій країні, в якій все гаразд з природою, все гаразд з культурою, все гаразд з економікою, все гаразд з суспільством. Дійсно, всі щасливі. Україна понад усе. Спільно тебе. Маємо серце на каналі. Спасибі, я зняла кіно. Чудово. Віктор Кожевник і Тетяна Гаврилюк. Тетяна Гаврилюк. Тетяна Гаврилюк. Для спільнобачення. Для спільнобачення. Спасибі. Thank you very much. Українські митці підтримують українську революцію.